Сьогодні також хочу подякувати команді Народного фронту, лідерам нашої політичної сили Арсенію Яценюку, Олександру Турчинову, Арсену Авакову, Андрію Парубію, нашим партнерам з коаліції парламентської більшості, керівництву Генеральної прокуратури за те, що було здійснено конфіскацію вкрадених режимом Януковича грошей. Дуже багато ми в цьому залі ми побачили після того, як 2 роки поспіль Народний фронт відстоював те, що спецконфіскацію треба приймати, ми побачили, хто є друзі Януковича, які відстоюють його гроші. Ми бачили позицію єврооптимістів, євроскептиків про те, що ці гроші нібито розкрадуть. Але тепер гроші повернуто до бюджету України. Але спецконфіскації не закінчено. Понад 300 мільйонів доларів також заарештовані на рахунках за межами України. І треба врешті-решт приймати закон про спецконфіскацію, для того, щоб їх також повернути. Гроші Курченка, Арбузова, Захарченка повинні запрацювати і бути повернені назад бюджету України.